Ліста поранено. Хорош! Вступаємо! Повредил гусеницу! Є пробиття! Пробиття! Броню пробито! Пробиття! Броню пробито! Пробили броню! Броню не пробили. Є пробиття. Ціль уражена. Уже два фрага. Третий готов! Броню пробито! Визовиці зі спочатку, це можливість. Пробиття! Увагу до витраки, можна їхати. Пробили! Ходову пошкоджено. Як не пробив? Слухаюсь відставити ціль. Чекаю наказу відкрити вогонь. Пробиття. Ціль зникла. Броню пробито. Боец!
п'ятий. Моя подяка. Підтверджую. Шестой! Є пробиття! Мінус один! Седьмой! Сідней Велпі Редлі Уолтерс. Почати відступ. Гусениця може порватися. Повредил гусеницу. У тебя есть еще 5 минут. Потрать их с пользой. Один до пула! Ремонтовано.